Доброго дня, мене звуть Ірина Тарас, мені 10 років і я з Івано-Франківська. Як так сталося, що ти почала займатися вокалом? Ну, це сталося дуже якось так спонтанно, тому що коли я пішла в перший клас, мені моя класна керівничка сказала, що я співаю. І я навіть цього не замічала. І потім вже якось так сказала, що я пішла на вокал, і мене запросила співати на першому сольному концерті одна співачка Галина Баранкевич. І коли я співала, випадково сказала, що є учениця Ірини Батюк. І насправді це було не так, але згодом все-таки я пішла до Ірини Іванівни. І зараз навчаюся в продюсерському центрі «Стартім». Чи чекала ти цьогорічного національного відбору на дитяче Євробачення? Якщо так, то як ти до нього готувалася? Звичайно, я так чекала. Я ходила на репетиції, займалася танцями, вокалами і досконалювала свої дикції, щоб все було добре. Що для тебе конкурс «Дитяче Євробачення»? «Дитяче Євробачення» – це для мене досвід вийти на велику сцену. Я вперше вийшла на таку велику сцену. Це змога познайомитися з новими людьми, набути ще багато друзів та нового досвіду. Про що твоя конкурсна пісня «Повір у чудеса»? Це пісня про те, що є маленьке серце дитини, яке може змінити цілий світ, якщо воно буде вірити у чудеса. А яка пісня фіналіст цього року, окрім твоєї, тобі подобається? Пісня, мені подобаються дві пісні. Пісня гурту «Фреш» «Живе наповну» та Анастасії Ткачук «Моя земля». Так вийшло, що європани України вже знають тебе, так як ти брала участь у фіналі національного відбору в минулому році з піснею «Моя Україна». Яка з двох конкурсних пісень 2014 та 2015 років тобі до вподоби найбільше? Ну, дві пісні мені подобаються по-своєму, тому що вони зовсім різні. Та весела пісня, ця не така драйвова. Вони зовсім про інші. Минулого року пісня про Україну, а ця про віру і про чудеса. Що цікавого зараз відбувається у твоїй підготовці до фіналу національного відбору? Я займаюся хореографією, співаю, роздумую якийсь новий образ. Кожен день ходжу на репетиції. Трішки відійдемо від теми дитячого Євробачення. Чи дивилася ти доросле Євробачення цього року? І якщо так, то хто з учасників тобі сподобався найбільше? Звичайно, я дивилася і мені сподобались усі. І я навіть деякі пісні із цього, із минулих років навіть співала. Що б ти сказала до своїх фанів з Eurovision Club Ukraine за посередництва цього відео? Ще я їх не підведу і щоб вони обов'язково дивились мій виступ і голосували за мене. Звичайно. Ти просто повір у чудеса, і сонце осяє небеса, розправ свої крила, до зірок лети. Ти просто повір у чудеса, поглянь навкруги, яка краса, лети понад світом, досягни мети. Тільки не припиняй свій політ, маленьке серце змінить цілий світ.